Військово-повітряні сили Сенегалу, Амейди Елея Сенегол» отримали новий вертоліт Мі-17,1В, поповнивши наявний флот із двох Мі-17. Новий вертоліт поставлений компанією вертольоти Росії, що входить до складу держкорпорації Ростех. Міг-17, один є модернізованою версією Мі-17. Середнього двотурбінного транспортного вертольота, який також може виконувати роль бойового корабля, Мі17 має покращену авіоніку, системи навігації, зв'язку та озброєння, а також підвищені характеристики та надійність. Вартоліт може перевозити до 36 пасажирів або 4 тонни вантажу і може працювати в різних погодних умовах і місцевості. Військово-повітряні сили Сенегалу експлуатують вертольотами 17 під керівництвом кадрон Оликоптрис», який є частиною групменту Пратаоналді Елеа». Вартольоти використовуються для різноманітних місій, таких як транспортування військ, медична евакуація, пошук і порятунок, гасіння пожеж і патрулювання кордону вертольоти Мі-17 також підтримують миротворчі операції Сенегалу в Малі та Центральноафриканській Республіці. Два Мі-17-1 були придбані в Росії в 2004 році, а Мі-171-Е у Словаччині в 2015 році.